Пане Володимире, предметніше хочемо поговорити, зокрема, що відбувається на Бахмутському напрямку і в самому місті. Розумію, що під прицільним вогнем, загалом там зараз наші військові, ворог не полишає надій все-таки зайти в місто, його взяти. І, кажуть, підійшов вже дуже близько до кордонів, до меж самого Бахмуту. На жаль, на сході Донецької області, скажімо так, яку ми контролюємо, дуже складна ситуація, така складна ситуація і Бахмут, і південніше, і північніше Бахмута. Тобто, от, власне, ця ділянка там, де, на жаль, ще зберігається боєздатність російських військ, там, де вони продовжують перти, там, де вони продовжують наступати, намагатися наступати, вірніше, правильно сказати, тому що, власне, весь їх наступ – це цілковиті артилерійські обстріли, цілковитий вогневий вал. Вони дуже патріотичне, дуже українське налаштоване місто Бахмут. Мстяться йому, рівняють землею, перетворюють на просто груду каміння, там, де ще декілька місяців назад працював громадський транспорт. Ну, тобто, дуже мирне, спокійне місто, мальовниче місто зараз перетворюють на руїни, дуже сильно страждають місцеві мешканці. Дуже напружена ситуація, дійсно, от, власне, на сході від Бахмута і південніше, аж майже до селища Піски. Така ситуація, що, ну, але, власне, українські бійці, збройні сили мужньо там боронять дану ділянку фронту. Пане Володимире, ви кажете про транспорт, а взагалі інфраструктура в місті яка функціонує? Ну, тобто, чи є людям, де придбати продукти і таке інше? Та? Розкажіть деталі. Ні, розумієте правильно. В принципі, в будь-якому випадку на Донбасі люди навчилися так чи інакше виживати, отримувати елементарні речі, але загалом ну, ми закликаємо ще там з самого початку російського вторгнення людей, українців, виїжджати з тих місць, де відбуваються активні бойові дії, де є ризик, ну, власне, де є, в принципі, ризик, це є там, ну, безпекою для життя. Вже не перший раз йде заклик мирних людей, щоб вони виїхали і не заважали, скажімо так, роботі Збройних сил України, це в першу чергу. І по-друге, це нам простіше тоді зберегти життя України. Це однозначно. Ви знаєте, я знаю, що схожа ситуація і в Авдіївці, яка також під обстрілами, і також там велика частина цивільного населення. І розповідали мені безпосередньо люди, які там знаходяться, що дехто з громадян, ну, навіть не роздумує над тим, щоб евакуйовуватися, щоб виїхати, принаймні, на якийсь час, допоки Збройні сили наші там працюють. Чи вдається вам переконати? Ви ж, очевидно, спілкуєтесь так чи інакше подекуди з місцевими мешканцями. Чи вдається вам хоч когось переконатись і навести якісь аргументи? Дуже неоднорідна ситуація, що стосується цивільних області. Тобто все залежить від конкретного будинку, району, там, селища, населеного пункту. З самого початку війни батальйон «Свобода», спочатку як добровольчий підрозділ по обороні Києва, багато допомагав цивільним. Далі вже як в складі 4-ї бригади Національної гвардії так само допомагали, переконували цивільних. Дуже багато цивільних переконали виїхати. На жаль, є і ті, хто лишаються. На жаль, дуже мало, але лишаються так звані ждуни, які чекають. Але в більшості, ну, власне, українці патріотично налаштовані, мешканці розуміють свою відповідальність за свої родини і ну, роблять все можливе, щоб виїхати, покинути зону активних бойових дій. Ну, то зрозуміло, тому що тут же ж питання постає чисто людське, знаєте, в продовольстві, в тому, що наступають холоди, чи зможуть люди себе обігріти і забезпечити всім необхідним, принаймні, речами першої необхідності. Зрозуміло, що підприємці якимось чином будуть активно допомагати, військові будуть допомагати, в першу чергу, також цивільному населенню, але загалом ситуація, вона близька до критичної чи ні? Найбільша проблема от, в спілкуванні з цивільними, там, ще там 4 місяці назад, коли ми були в інших підрозділах, ну, в інших місцях, я не хочу розголошувати, знаєте, де ми зараз точно, і де ми, ну, там, я в принципі, так. Так, але загалом по різним населеним пунктам найбільша проблема, куди ми вийдемо, кому ми потрібні, що ми маємо робити, це що стосується цивільних. Але, повторююсь, я сподіваюся, ми дуже скоро будемо просувати і по решті ділянкам, ну, тобто по всім ділянкам звільняти нашу територію, тому, ну, головна задача, щоб максимально вціліли і вижили. Тобто найголовніше це життя українських бійців, життя українських громадян, а територію відбудуємо, будівлі відбудуємо, пункти відбудуємо. Головне це зберегти життя.
Однозначно з вами згодна. Скажіть, пане Володимире, я сьогодні зустріла інформацію українських військових експертів, які, посилаючись на дані, які вони отримують там, чи прочитали, чи знають з російських пабліків, є наступна інформація, що стосується безпосередньо Бахмуту, що 22 жовтня готується дуже масова, очевидно, атака на наші позиції на бахмутському, авдіївському напрямках з залученням величезної кількості зе. Скажіть, чи відомо вам щось про це, чи ми готові? І так спитаю. Зрозуміти правильно, кількість піхоти зараз не вирішує абсолютно майже ніяку роль. Ще пам'ятаючи там Рубіжне, Сєвєродонецьк, там населені пункти, де нам довелося стикатися з так званими одноразовими бійцями, от про яких ви кажете, тобто це зеки, це в основному вагнерівці або на швидкоруч мобілізовані, зібрані. Повірте, насправді це методи Жукова Другої світової війни, коли посилали на обої великі групи піхоти. Але починаючи з самого початку вторгнення, там десь з квітня вже, вони не можуть собі дозволити загальновійськові ротні, там, чи там сотню людей, чи навіть 30 людей такими групами наступати. На жаль, війна адаптується до сучасних реалій і знищувати ворогів великими групами стає дедалі складніше, тому що вони так само намагаються наступати малими групами під прикриттям артилерії, далекобійних там гармат, в тому числі танків. Тобто це є велика складність, але повірте, українська армія навчилася протидіяти цій тактиці вогневого валу, за яким йдуть малі групи піхоти. Нам вдається багато що робити всупереч їхнім злим намірам. Чи інформація, чому саме 22 жовтня і що за провокації можуть готуватися? Ну, я не хотів би розголошувати вдома, але про будь-які дати, всерйоз їхні дати ніхто не сприймає. Я маю на увазі, тому що для більшості солдатів, для більшості бійців українських і Національної гвардії, це Збройних сил України. Війна – це щоденна робота, і треба бути на боєготові кожен день, кожен момент, кожну годину. Тому що за кожну годину ситуація може кардинально помінятися, і може бути ризик будь-чого. Тому, в принципі, там все перетворюється на один єдиний день, день боротьби, і там уже навіть багато хто навіть не розуміє, де день, де ночі, яка доба. Тобто не рахують дні, а ставляться до війни як до відповідальної роботи, від якої залежить життя, як і власне бійців, і загалом підрозділу, і держави загалом. Скажіть, пане Володимире, а загалом вже зустрічаються на вашому напрямку свіжо мобілізовані, да? Оці люди, яких набрали поспіхом по всій Росії, не готувавши, не одягнувши, не озброївши, яких кинули вже на фронт в Україну. От якщо можна сказати, в принципі, про їхні настрої, чи можливо вже навіть є факти того, що вони на вашому напрямку також активно здаються в полон? Бо кажуть, вони телефонують там на ці встановлені телефонні лінії гарячі, хочу жити, і просяться в український полон. Насправді, так звані свіжомобілізовані, іншими словами, я їх називаю одноразовими солдатами, це переговори в Сєвєродонецьку, які перехоплені, які ми схопили десь на початку літа, на початку червня місяця. Вони так само так називали цих солдатів. Один той самий типаж ще з початку червня. Тобто один той самий типаж – це бійці без бронежилетів, які взагалі просто відправили, кажуть, іди туди, там нікого немає просто. Вони навіть не знають, куди йдуть, не знають, як рухатися, не знають, як стріляти, тримати автомати. Їх використовують просто як, власне, живу приманку, щоб визначити наші вогневі точки. От, власне, таке ставлення до свіжомобілізованих, будь-то з ЛДНР, будь-то з Ростовської області, будь-то з зеки в складі Вагнера, чи це вже новомобілізовані з решти території окупанта. А одразу зрозуміло на полі бою, що це новий, що він не розуміє ні тактики, ні стратегії, що він сам по собі, коли хоче, туди йде. По тактиці бою відразу видно, тому що кадровий контракт, по-перше, контрактники, підготовлені контрактники майже повністю закінчилися в лютому-березні-квітні місяці, коли вони погоріли в колонах.
А по-друге, це відразу видно по поведінці, тому що ну професійний військовий окупант, він ніколи не піде групою піхоти відкрито, так щоб його помітили, так щоб по ному не ну завдавали вогонь. Тобто вони використовують трошки іншу тактику, і тому власне треба українським силам допомагати. Власне, підрозділ «Свободи» потребує і дрони, і ну в основному це квадрокоптери і інші елементи зв'язку і захисту.